офіційному екрані написано «Народні республіки Донецька і Луганська», то я вважаю, що це є елемент гібридної війни, який спрямований проти України, який спрямований для того, щоб дестабілізувати ситуацію у Львівському регіоні. У мене є запитання до організаторів, віце-спікера, міського голови і тих, хто себе вважають учасниками і організаторами цього заходу. Я змушений буду за результатами цього звернутися до Служби безпеки України для того, щоб вони відповідно перевірили, чи є це випадковість, чи це є задумана річ для того, щоб дискредитувати Львівський регіон. Дякую. Це голова облдержадміністрації Львівської області. Ми всі зворушені такою глибокою турботою про національну безпеку. Пане голово, я хочу вам сказати, зверніться до президента України, з ким він підписав Мінські домовленості. Подивіться на ті назви, з якими він підписував Мінські домовленості. Я знаю, що використання карт – це є завжди чутливе питання. Може, це не було правильно. Ця карта була використана паном Сережем Вольським, він її сам зробив. Для того, щоб показати присутність російських військ. Виключно заради цих потреб. Я думаю, що у когось виникають сумніви з цієї карти, де проходить кордон Росії. Але справді, якщо виникло будь-яке дочитання, то я щиро прошу вибачення усіх тих, кого це могло зачепити. Ми можемо це забрати. І я думаю, що це для нас черговий урок, що з картами завжди треба бути обережними. Дякую. Українська політика знайшла шлях і на цей фон.